Москві поховали Олексія Навального. Російська влада зробила все, щоб церемонія прощань відбулася максимально тихо. Однак на похорон прийшли десятки тисяч людей, не минулося і без затримань, щоправда, їх було відносно мало. На акціях пам'яті по всій Україні силовики доправили у відділки з 150 людей. Як усе було, розповість Ольга Жидецька. Москва давно не бачила таких численних процесій. Олексій Навальний, який так і не зміг за життя мобілізувати росіян на дієвий багатотисячний протест, зібрав їх після своєї смерті. До церкви, де відспівував опозиціонера, нескінченна черга людей потягнулася задовго до початку церемонії. Труну до храму заносили під оплески та вигуки. Усередину церкви пустили тільки родичів та близьких, а сама служба тривала близько 20 хвилин. За словами соратників Навального, на настоятеля храму тиснули, щоб церемонія зайняла якомога менше часу. Також вони стверджують, що через погрози з боку влади довго не могли знайти місце для прощання з політиком. З церкви домовину відвезли на Борисівський цвинтар. Дорогою люди закидали катафалк квітами. Мене трусить, боляче. Такі люди, як він, не повинні умирати. Чесні, принципові, готові покласти себе самого просто на вівтар. Він йшов до кінця. Це був останній герой нашої вітчизни. От і все. Останній герой, можна сказати, убитий. Всі все розуміють. Мученик, страстотерпець. Усі, хто прийшли сюди, так до нього і ставляться. Прощання відбувалося під пильним наглядом поліції. До церкви і кладовища пригнали автозаки та спецтранспорт. Обгородили все парканом. Люди у черзі зізнавалися, що побоюються наслідків відвідин поховання. Звісно, трохи страшно, бо невідомо, у що це вильється. Але, гадаю, для людей це такий спосіб прокинутися і не мовчати. Не минулося і без затримань, але вони не були масовими. Загалом близько 130 осіб на акціях пам'яті по всій країні. Переважно усіх згодом відпустили. Однак люди розповідають також про погрози арештами і повістками. А директорів навчальних закладів змусили посилити нагляд за старшокласниками та студентами. Тим не менш, у чергах стояли і молодь, і літні люди. Дехто приїхав здалеку. Сьогодні зранку я прилетіла з Новосибірська. Сюди конкретно, спеціально. Дізнавшись вчора місце і час, я зрозуміла, що можу і мені необхідно тут бути. Інакше потім про це шкодуватиму і собі не пробачу. Попри щільну присутність поліції, натовп скандував політичні гасла опозиціонера. І навіть антивоєнні. На кладовищі з політиком прощалися під пісню Френка Синатри «My Way», а труну опускали під саундтрек з улюбленого фільму Навального «Термінатор 2». Попри те, що цвинтар мав закритися о 5:30, люди усе йшли до могили аж до пізнього вечора. І силовики їм не перешкоджали. Прихильники опозиціонера відзначили, таке єднання народу надало їм надію. Я відчуваю безвихідь і надію водночас. Можливо, якщо ми всі прийдемо сюди, усі, хто розуміє. Я сподіваюся, що нас багато. Може, щось зміниться. Я би дуже хотіла, аби змінилося. І щоб ми повернули свободу і своїх хлопців, котрі зараз там. І наше життя, якого у нас більше нема. Величезну кількість людей на похороні Навального, як знак спротиву путінському режимові, відзначили європейські політики. Напередодні Європарламент ухвалив резолюцію, у якій звинуватив керівництво Росії у вбивстві та поставив під сумнів його легітимність. Тим часом журналісти з Bellingcat заявили, що незалежне розслідування загибелі опозиціонера має завершитися упродовж місяця. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».